Вітаємо вас. Які події приніс нам останній день літа? Дивимося в подільській панорамі. Коротко про головні події. Особливий статус для Донбасу. Скандальний законопроект про внесення змін до Конституції України підтримали 265 народних обранців. Економічне зростання чи політичний популізм? З 1 вересня на українців очікує підвищення пенсій та зарплат. Подільська бронза з міста Лева. Спортлідер Плюс вкотре повернувся додому з нагородами. Із 1 вересня в Україні знову підвищать тарифи на електроенергію для населення. Це буде вже друге за рік зростання вартості електрики. Згідно з ним, з вересня електроенергія коштуватиме при нормі споживання до 100 кВт-годин 45,6 копійок за одиницю виміру. Від 100 до 600 кВт-годин 78,9 копійок. Більше 600 кВт-годин – понад гривню 47 копійок за 1 кВт електрики. Попереду іще три етапи підвищення цін на електроенергію. Два у наступному році і один у 2017-му. Із 1 вересня зарплати, пенсії та стипендії підвищаться. Відповідний законопроект щодо збільшення соціальних стандартів для громадян, зокрема працівників бюджетної сфери, передали до парламенту. Про це повідомив прем'єр-міністр України. А на рівні області вже почали проводити розрахунки необхідних додаткових коштів для виплат. Нагадаю, згідно з законом України про бюджет на 2015 рік, мінімальна зарплатня та прожитковий мінімум мали б зрости лише з 1 грудня. То чи є підводні камені у такій стрімкій ухвалі уряду, та чи вистачить коштів для збільшення соцвиплат, дізнавалася наша кореспондентка. Уже у вересні мінімальна зарплатня має зрости на 160 гривень, а мінімальна пенсія становитиме 1074 гривні. Студенти ж отримуватимуть в місяць більше на 95-112 гривень, залежно від рівня акредитації вишу. Виплати одиноким матерям зростуть на 350-727 гривень. Додатково збільшиться заробітна плата працівникам соціальної та культурної сфер, галузі охорони здоров'я та освіти. Кошти в сумі 160 гривень. Передбачається збільшити розмір заробітної плати. Від неї вже буде збільшений рад, вислуга і інші надбавки, які передбачає законодавство. Та чи витримують бюджети таке навантаження? Якщо є резерв, і прем'єр на це оголосив, і уряд розглянув питання винесення на розгляд Верховної Ради, то це є ті кошти, які вже зароблені. Тобто вони вже є в резерві і вони можуть бути використані, спрямовані. То, що дана постанова не надасть ущербу бюджету, це однозначно, це будуть розподілені кошти, які вже залучені. Економісти ж налаштовані менш оптимістично. Це не вихід зі становища, тому що інфляційні процеси справді наростають більш потужними темпами, ніж обіцяне підвищення. Що стосується економічних питань, то фактично це підвищення однозначно з'їсться тими комунальними підвищенням комунальних платежів і іншими соціальними виплатами нашого населення. Крім того, впевнений економіст, це підвищення більш політичне, аніж економічно обґрунтоване. Підвищення заробітної плати пенсії в економічно розвинених країнах є обґрунтованим тоді, коли відбувається зростання валового внутрішнього продукту, зростання товарної маси. У нас на сьогодні, на жаль, ця ситуація більше пов'язана зі реструктуризацією зовнішнього боргу. І нам пояснюють це тим, що саме за рахунок цього ми можемо підвищити пенсії, стипендії і так далі. А тим часом відповідні структури вже розпочали необхідні розрахунки потреб у додаткових коштах. 31 серпня депутати Верховної Ради проголосували у першому читанні за законопроект про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації. Одним із суперечливих пунктів проекту закону є надання особливого статусу Донецькій та Луганській областям. Перед початком голосування спікер Володимир Гройсман закликав народних обранців підтримати законопроект і назвав цей крок істинно європейським. Його, зрештою, підтримали 265 обранців, серед них і хмельницькі нардепи. За проголосували представники фракції «Блок Петра Порошенка» Сергій Мельник, Роман Мацола, Андрій Шинькович та Володимир Мельниченко. Серед прихильників і Олександр Ксенжук з Народного фронту, позафракційні Олександр Герега та Сергій Лабазюк з депутатської групи «Воля народу». Віктор Бондар – єдиний депутат від Хмельниччини, який утримався. Одразу після прийняття рішення Володимир Гройсман закрив засідання, а під Верховною Радою відбулися сутички.
На сході країни загинув ще один хмельничанин – командир роти саперів 72-ї окремої механізованої бригади. 35-річний Іван Віхтюк був убитий 29 серпня о 3-й годині ночі в селищі Гранітному на Донеччині. Івана Васильовича мобілізували рік тому, 8 серпня. За кілька днів він мав уже повернутися додому, де його чекали дружина та двоє дітей. Останній раз свого тата вони бачили у червні, коли тому вдалося вирватися додому на день народження донечки. Церемонія прощання з Іваном Віхтюком відбудеться у середу, 2 вересня, о 12-й годині на Майдані Незалежності. Вічна пам'ять та слава герою! У селі Сутківці Ярмолинецького району відкрили меморіальну дошку герою АТО Роману Лобаню. Дошку встановили на фасаді місцевої школи, у якій Роман навчався, і в день, коли хлопцю могло би виповнитися 22 роки – 29 серпня. Лейтенант Роман Лабань загинув 17 лютого у районі Дебальцевого, служив в окремому полку спеціального призначення Західного територіального командування Національної гвардії України. Тим часом розпочинається осінній призов до армії. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, з 1 жовтня до 30 листопада буде проводитися призов юнаків на строкову військову службу. Робота медичних комісій стартує вже в вересні. До війська призвуть тих чоловіків, яким до дня відправлення у військові частини виповниться 20 років, та старших, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення – або відстрочку від призову на строкову військову службу. Ми продовжуємо випуск, і далі ви побачите. Освіта без підручників. Через що українські школярі ризикують зостатися без навчальної літератури? Перший раз на перший курс студентська спільнота вітає новобранців. Подільська бронза з міста Лева. Спортлідер Плюс вкотре повернувся додому з нагородами. Найкращою журналісткою року визнано нашу колегу, заступника директора творчого об'єднання суспільно-політичних програм Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-Центр» Любов Саменову. Традиційно до Дня міста Хмельницького в обласному центрі відзначають найкращих літераторів, митців і журналістів. Цьогоріч міську премію імені Богдана Хмельницького отримують 5 хмельничан і колективів. Тож, найкращими галузі літературної діяльності визнано обласний осередок Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». Лауреатом у галузі образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва стала майстер народного мистецтва Світлана Делікатна. У галузі музичного мистецтва та фольклору лауреатів одразу два. Це колектив Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, а також художній керівник фольклорних гуртів «Ладовиці» та «Ладосвіти» Ірина Телюх. Нагороду у галузі хореографії отримає Ірина Штогріна, керівник зразкового ансамблю народного танцю «Намисто». Перший раз на перший курс Хмельницький національний університет приймає чергове поповнення. У переддень свята знань першокурсникам вручили головні атрибути справжнього студента – залікові книжки та студентські квитки. Вінничанка Анастасія Гуменюк цьогоріч першокурсниця. Дівчина каже, з усіх вишів обрала саме Хмельницький національний університет через його бездоганну репутацію та навіть поїхала на навчання до сусідньої області. Мені дуже сподобався Хмельницький національний університет як візуально, так і за рекомендаціями друзів. І місто Хмельницьке мені також дуже подобається. Я вступила на факультет міжнародні відносини «Переклад», тому що я полюбляю гуманітарні науки і бачу себе в цьому напрямку, цій професії. Я задоволена своїм вибором. Посвята у студенти – одна із традицій, що вже увійшла до історії університету. Новачкам тут завжди бажають успіхів. Та не тільки у навчанні, а й у насиченому студентському житті. Ви приєднуєтеся до 10-тисячного колективу студентів нашого університету. Я хочу вам сказати, що ви зробили правильний вибір, адже Хмельницький національний університет – це один з кращих університетів на Поділлі і в Україні. Я вас вітаю в нашому Хмельницькому національному університеті, бажаю вам творчих успіхів, здобутків, нехай вам щастить. А після протокольних урочистостей першокурсникам вручають головні студентські атрибути – залікові книжки, студентські квитки та символічний ключ до знань. Самі ж спудеї складають присягу. Клянемось з натхненням вивчати передові технології виробництва. Клянемось
Утім, цьогоріч свято зі сльозами на очах. На території закладу відкрили пам'ятник героям Майдану та загиблим учасникам АТО. Ця стела була побудована за рахунок спонсорських коштів наших спонсорів. Крім того, ідея ця виникла в студентському самоврядуванні, студентський профком, профком викладачів, ректорату, і ми її успішно реалізували. Дуже важливо, щоб такі пам'ятні міста, пам'ятники відкривалися іменно безпосередньо в таких навчальних закладах, тому що діти, молоді люди, які навчаються, які набувають освіту, це наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Пам'ять про людей, які цінують свого життя, здобули це майбутнє, повинна бути і йти разом з ними по життю. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску. 1 вересня стартує новий навчальний рік і в загальноосвітніх закладах. Але до цього старту школи готові не повністю. Учні 4-х та 7-х класів, а їх у краї близько 25 тисяч, 1 вересня не отримають підручників. Тож як буде організований освітній процес, дивіться у сюжеті. Ще на початку серпня президент України підписав наказ про виділення 180 мільйонів гривень на забезпечення учнів 4-х та 7-х класів, які навчатимуться за оновленими програмами, новими книжками. Це лише половина необхідної суми. Другу повинна виділити місцева влада. Однак, незважаючи на фінансовий транш, підручники й досі не надрукували. Чиновники кажуть, що виною всьому затримки видавництв. Тим часом вчителі такій новині не раді. Дуже прикро те, що немає підручників. І взагалі, коли будуть ці підручники поступлять в заклади освіти, ми не знаємо. Є, звичайно, предмети, які можна викладати, і учні можуть користуватися підручниками старими. От, наприклад, біологія, фізика, програма змінена, і підручників взагалі немає. Щоб вийти із ситуації, Міносвіти дозволило школам використовувати підручники минулих років. Або ж електронні версії нових книжок, які найближчим часом планують розмістити на сайті освітнього відомства. Міністерством освіти видано наказ, яким дозволено користуватися підручниками попередніх років, які має гриф Міністерства освіти. На сьогодні у середній школі кількість таких підручників є достатньою. Можна користуватися як електронними версіями підручників, так і користуватися підручниками попередніх років. А тим часом вчителі намагаються знайти інші виходи ситуації. Зокрема, тому що, враховуючи рівень комп'ютеризації сільських та районних шкіл, використовувати електронні підручники неможливо. Вчителі будуть шукати виходи, вони будуть змушені давати детальні конспекти учням. А я думаю, що при будь-яких нововведеннях в освіті, напевно, спочатку треба думати про матеріальну базу, про забезпечення і про забезпечення якісними підручниками. Для учнів інших класів проблеми з отриманням підручників цьогоріч немає, переконують освітяни. А ще нагадують, усі шкільні книги абсолютно безкоштовні. І якщо у якійсь зі шкіл вимагатимуть купувати навчальні посібники, потрібно негайно звертатися на гарячу лінію Міністерства освіти. Анна Оникієнко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Нові ранці, олівці, ручки, зошити, альбоми – усе, що треба школяреві. Обласний благодійний фонд «Карітас» вкотре допомагає дітлахам із малозабезпечених та багатодітних сімей підготуватись до нового навчального року. Акцію «Шкільний портфелик» волонтери проводять уже вшосте. Цьогоріч допомогли зібратися у школу 150 учням, чиї батьки не мають змоги самотужки придбати все необхідне. Серед них і дітки із сімей вимушених переселенців. Дітлахи радісно розглядають подарунки. Тут і наплічники, і зошити, і ручки, і олівці, й інше приладдя. Усе, що потрібно школяреві. Рюкзаки дали. Я її брат рідний. Обновам радіє і малеча, і старшокласники. Це перший клас. Подарунком задоволений, гарний подарунок. В 10 клас перехожу. Серед тих, хто отримали подарунки, і майбутній лікар Ксенія Смирнова. Поступлю в медичний інститут і буду робити всім людям уколи.
Аби допомогти підготуватись до школи діткам із малозабезпечених сімей, вже традиційно на початку навчального року всеукраїнська організація «Карітас» проводить благодійну акцію «Шкільний портфелик». Дітлахів не тільки забезпечують шкільним приладдям, але й організовують справжнє свято з казковими героями та веселими іграми. Це є діти з багатодітних сімей або діти-сироти, напівсироти. Від них вимагаємо якісь певні довідки, які підтверджують їхній стан. Робимо ревізії у їхніх будинках, оглядаємо ці будинки, дивимося. І якщо дійсно ця сім'я потребує такої допомоги, ми їм стараємося по можливості допомагати. Серед 150 дітлахів, яких запросили на свято, і 30 дітей із сімей вимушених переселенців. Ми з ними проведемо певний курс, щоб підтримати їх у складний кризовий час. В цих 150 дітей входять також і переселенці, які потрібні, як нікому, сьогодні найбільша допомога. Хто дає, наповнює серце, хто бере, наповнює руку. І ми акцентуємо увагу на те, що на сьогоднішній день ми повинні допомогти цим людям у кризовий період часу, дати плече опори для того, щоб з часом вони могли самі себе забезпечувати. Акції «Благородний вибір», які проводяться нашою мережею, і акція «Шкільний портфелик», які проводяться «Карітасом», перекликаються. Перекликаються в тому моменті, що в нас одна місія. Ми намагаємося зібрати речі, які потребуючим, і забезпечити ними дітей. І представники «Карітасу», і благодійники запевняють, мета такої акції – не лише забезпечити дітей шкільним приладдям, а й вкотре показати малечі. Небайдужі люди є, і вони завжди готові допомогти тим, хто цього справді потребує. У День знань синоптики обіцяють справжню літню спеку. Стовпчики термометрів сягнуть позначок 36 градусів. За такої погоди лікарі радять бути уважними, аби уникнути перегрівання на шкільних лінійках. Що таке сонячний удар і які його ознаки, пояснюють медики. Візьміть для них водичку, одягайте їх не так, як сказала школа, а одягайте так, як цьому передбачають наші погодні умови. І на край випадок, у нас при кожній школі, при кожному садочку є медичні кабінети і працює медичний персонал. Будь ласка, звертайтеся завчасно, не слідкуйте за своєю дитиною, спостерігайте, щоб її стан не погіршився. Батькам лікарі радять споряджати дітей до школи в відповідному одязі і уважно стежити за їхнім станом. Перше – це головний біль, це запаморочення, це перегрівання організму в частності і втрата свідомості. Для того, щоб уникнути цих процедур, бажано уникати знаходження на повітрі з 12 до 16 години дня. Важливо, щоб лінійки, святкові лінійки у школах і при садочках проводилися бажано в якихось або в приміщенні, або, якщо це можливо, у тіньовій обстановці. Хмельницький спортлідер «Плюс» здобув бронзові нагороди Кубку Львівщини 2015. У заключному матчі лідери зі значною перевагою в рахунку витиснули із чільної трійці Івано-Франківський «Ураган». Загалом участь у футзальних баталіях взяли 8 українських команд. Яким був шлях спортлідера – дивіться в сюжеті Ярослави Іщенко. У перший день передсезонного турніру з футзалу хмельницький спортлідер «Плюс» зіграв із аматорською командою «Львів Юнайтед». З самого початку подоляни зайняли активну позицію і вже на 6-й хвилині забили гол у ворота супернику. Услід за першим було друге влучання. На 20-й хвилині господарі майданчику перехопили ігрову ініціативу. Утім, перевершити хмельничан так і не вдалося. Зустріч закінчилася з рахунком 2-1 на користь лідерів. У другому турі змагань спортлідер «Плюс» зіграв із «Кардиналом Рівне», як і у стартовому матчі, в цьому подоляни першими поцілили шкіряним у ворота. Рівненці відплатили лідерам тією ж монетою, ще й неодноразово. Перший тайм закінчився з рахунком 1-2 на користь футзалістів із Рівного. У другій частині матчу лідери реабілітувалися сповна, довівши це рахунком. Фінал зустрічі 9-4 на користь хмельничан. У завершальному матчі групового етапу турніру спортлідер «Плюс» зіграв з українською молодіжною збірною. Обидві команди вже мали в своєму арсеналі по 2 перемоги і поступатися не планували. У першому таймі до гола справи не дійшло. Ситуація змінилася після перерви. Першими корективи в гру внесла українська молодіжка, представники якої двічі забили гола подолянам.
Та й вони не залишили без шкіряного ворота суперника. Один гол хмельницьку команду не врятував. Матч закінчився з рахунком 1-2 на користь української збірної. Таким чином, за підсумками групового етапу, «Спортлідер Плюс» посів другу позицію. Через це в фіналі змагався за третє місце. На майданчику хмельничани зіграли з івано-франківським «Ураганом». Відкрив лік голам суперник лідерів. Та перше влучання стало для них останнім. У наступні хвилини хмельничани не залишили шансів івано-франківцям. Зустріч закінчилася з рахунком 4-1 на користь нашої команди. Ця перемога принесла лідерам звання бронзового призера Кубку Львівщини 2015. Таким був останній день літа. А які події будуть першого осіннього дня, ми розповімо вам у наших інформаційних випусках. До зустрічі. 1 вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі плюс 16, плюс 21, вдень 32-37 градусів тепла. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до 17-19 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть 34-36 градусів із позначкою «плюс». 2 вересня збережеться суха спекотна погода. Починаючи з 3 вересня характер погоди зміниться. Синоптики прогнозують короткочасні дощі подекуди з грозою. Температура повітря відчутно знизиться.